Іграшки для головної ялинки України взялись створити в Чернівцях. Виготовити дві великі ялинкові прикраси, які відправлять до столиці, взялись діти з інвалідністю спільно з буковинськими художниками. Бачила на власні очі все моя колега Тетяна Таран. Прикраси для головної ялинки країни розмальовували сьогодні у Чернівцях дітки з інвалідністю. Ця акція всеукраїнська. Прикрасять створеними власноруч іграшками київську ялинку дітки з усієї країни. Буковинська малеча з'їхалися зі всієї області. Залишатись осторонь такого святкового заходу ніхто не хотів. Наші дітки, талановиті художники, сьогодні в міжнародний день художника зібралися для того, щоб, по-перше, створити такі чудові роботи, а по-друге, зробити дарунок для України. Це надзвичайно важливо для діток з інвалідністю. Ці дітки дуже стараються, вони створюють свої роботи з таким натхненням і з таким бажанням показати свою рівність. Допомагала діткам розмальовувати ялинкові кульки чернівецька художниця Анна Неймиш. Каже, діти дуже старанні і зовсім не байдужі до творчості. Ми малюємо янгола над Україною, щоб завжди було у нас добре і щоб нас Бог беріг. Малюємо персонажей сонячного промінчика, місту, фею міста і мрійок. Зі слів організаторів акції у Чернівцях, дітки з інвалідністю дуже самодостатні і не здають позицій своїм ровесникам. А схожі акції дозволяють малечі відчути себе частиною чогось більшого. Тетяна Таран, Андрій Хлівний, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.